Війна буде повторюватися доти, поки питання про неї вирішуватимуть не ті, хто гине на полі бою, писали великі. Про події на Сході – наша сьогоднішня розмова. Гість нашої студії – професор, доктор політичних наук, а тепер військовий захисник нашої держави Микола Лазарович. Вітаю вас. Доброго дня. Приємно бачитися з вами в нашій студії, адже раніше ви були частим гостем наших ефірів до подій на Сході. Як все ж таки вирішили піти остаточно добровольцем? Ніяких сумнівів не було з початком, самим початком війни. Тому що можна причин багато шукати, але є причина, яка вбирає в себе всі інші. Ця причина називається Московія. Росія, іншими словами. Це споконвічний ворог, який діяв підступно. Ми називаємо цю війну гібридною війною, але Росія діяла проти нас весь час гібридно. Починаючи з Богдана Хмельницького, коли його намагалися усунути від влади, коли Богдан Хмельницький зрозумів, що собою являє ця країна, і він розірвав договір. На жаль, Богдан Хмельницький помер, свою справу не зміг завершити. І впродовж століть тиск Москви відчувався. Це відчували січові стрільці, це відчували українські повстанці в роки Другої світової війни. Випало і нам воювати проти цього віковічного ворога. Тому стало зрозумілим, що пора припиняти писати історичні твори, підручники, посібники. Пора припиняти аудиторні лекції і, власне, йти туди, де вирішується доля України. Стали солдатом. Як триває підготовка солдата, підготовка молодого бійця? Чи на полі бою, чи все ж таки на полігонах навчаєтеся бойовій справі? Так, без сумніву. Ну, я не був, скажімо, стерильним в плані військової служби, оскільки свого часу служив строкову службу 2 роки. Тепер підготовка велася близько 2 тижнів. Так, ми і стріляли, ми і кидали гранати, ми і займалися тактичними навчаннями. Можливо, не настільки досконала була ще, не настільки досконале було це навчання, тому що ця війна застала нас зненацька. Але ми, як кажуть, вчимося на марші, так само вчиться командування. І багато з того, що нам давали, воно пригоджується. І очевидно, що ця підготовка потрібна. І вона, звичайно, є і буде. Де встигли побувати у зоні АТО? Ну, ми стоїмо вже близько 2 місяців під Маріуполем. Стояли, верніше, тому що вчора я тільки приїхав з Маріуполя. Їхав, до речі, через Маріуполь, через Волноваху. І менше ніж за добу отримав повідомлення, що там загинуло наших 11 хлопців. Ну, різні дані зараз подають журналісти, але жертви дуже серйозні. І сьогодні ті хлопці, з якими я служу, знялися з попереднього місця, тобто з-під Маріуполя. І на даний момент, коли ми з вами ведемо цю розмову, вони переїздять під Донецьк. Швидше за все, це буде Мар'їнка. Відповідно, вже з відпустки я буду їхати не під Маріуполь, а під Донецьк. Чи страшно? Страшно, напевно, коли ти робиш щось не те. Я неодноразово вже казав про те, що я перебуваю в тому щасливому стані, коли мені комфортно там, тому що я роблю те, що вважаю за потрібне, те, що я роблю, потрібне моїй родині, і те, що я роблю, потрібне моїй країні. В цій ситуації страх, він, напевно, є десь. Проявляється час від часу. Але страх, я би сказав, такий позитивний. Тому що якщо людина втрачає страх, вона дуже часто втрачає голову. А страх – це теж своєрідний такий запобіжник, щоб людина думала. Бо просто померти – ну це не вихід. Треба померти, якщо так прийдеться чи приходиться. Героєм? Ну, герой – це таке все поняття відносне, але, ну, як казали січові стрільці, герої моїх досліджень, треба побільше ворогів з собою взяти. Тому страх час від часу виникає, десь виникає якась тривога, але це все, ну, таке закулісся. На першому плані вони не є. Маріуполь. Питання Маріуполя вже досить тривалий час обговорюється і в засобах масової інформації, і в мережі інтернет.
Маріупольці не хотіли, щоб військові відходили, тому що вони знали, що візьмуть, братимуть, намагатимуться обстрілювати. Як гадаєте, що буде далі? Чи можна зараз прогнозувати, для чого це все ведеться? Адже кажуть, що війна – це завжди хаос. Чи справді це хаос, чи все ж таки можна прослідкувати якусь логіку і правильні дії? Ну, почну так трошки далі. Ми коли їхали на Донбас, проїздили деякі села Запорізької області. Люди виходили всім селом нас провожати. Це і хрестили нашу колону, і жести дружелюбні, і слова видно було, і сльози. І коли ми в'їхали в Донбас, цього всього вже не було. Нас так не зустрічали. Єдине місто, де я відчув якийсь дух український, це був Маріуполь. Ми конвоювали техніку військову на передній край. І, відповідно, в автобусах так людям так само жестами дружелюбними показували, виявляли свою повагу до нас, сподіваюся, якусь любов. Вони розуміли, що таке українське військо, оскільки вони відчули це на собі, те бомбардування. І дуже важко сприймати було за Маріуполем, туди трохи далі є Сартана, це грецьке містечко, де значна частина греків живе. І я вперше таке побачив, коли на кожному будинку, а це я навіть не бачу двохповерхові, можливо, двохповерхові будівлі, але особняки. І на кожному будинку назва вулиці і під назвою вулиці прізвище того, хто проживає. Дуже таке акуратне містечко. І дуже боляче було, коли, ну, поки ми там, то Сартану двічі обстрілювали. Першим разом постраждало 52 будинки. І зрозуміло, що населення Маріуполя не хоче, щоб звідти виходили. Вони хочуть мати захист. Якийсь захист, і вони хочуть мати впевненість, що їх захистять. Ну, каже наше командування, що туди, і я знаю, що це дійсно так, перевели морську піхоту, десантників, тобто ті, які є фаховими досить високого рівня. Як буде? Бачите, нам тяжко, тому що ми залежимо певною мірою від Європи і від Штатів, бо ми мусимо слухати їхні вказівки в тому плані, що якщо цього не буде, вони від нас відвернуться. І зрозуміло, що проти такого агресора, це друга військова потуга в світі, встояти Україні, де ще недавно армії взагалі не було, буде дуже і дуже важко. Що стосується хаосу, так, без сумніву. Ви візьміть навіть якесь весілля рядове, і якщо починається бійка, це вже хаос. А ви уявіть, коли обстрілюють, коли цілу ніч ти слухаєш ті канонади. Цей хаос, напевно, є на кожній війні. І хаос як такий, він певною мірою проявляється на першому етапі. А далі все ж таки відчувається якась порядкованість. Люди привикають до всього. І це дуже страшно, що ми почали звикати до війни. З одного боку страшно. А з другого боку добре, тому що коли людина звикає, вона знає своє місце, вона вміє оцінити ситуацію, і в цьому є й плюс. Будь-яка річ має два кінці, як мінімум, плюс і мінус. Тому все має свої, залежно, явище має більше плюсів чи більше мінусів. Тут важко сказати, можна по-різному оцінювати, але факт є факт. Як щодо забезпечення бійців, чи забезпечили вас усім необхідним, чи все ж таки доводилося купувати певні речі, як з харчуванням, чи допомагають волонтери, чи потрібна ця допомога? Бачите, я можу так трохи в динаміці переглянути цю ситуацію, оскільки коли ми прийшли, так, нам дали форму, перед нами ще форми військової не давали. Але ця форма дуже погана. Вона погана в тому плані, що вона горить, плавиться. Влітку в ній дуже спекотно. Взимку холодно. Динаміка полягає в тому, що буквально кілька тижнів назад нам, бо на півроку ця форма дається, видали вже другий якби комплект форми, вона трошки краща, і це позитив. Нам ще, коли ми тільки прийшли, не давали бронежилетів, не давали касок. Вже на сьогоднішній день видали всім бронежилети, всім видали каски. Ну і багато таких речей, знову ж таки, не давали літнього взуття. Вже видали берці літні, ну, чи демосезонні для всіх. Тобто є. Зрушення так. Є. Що стосується харчування, знову ж таки, на певному етапі було, ну, доволі
ну, скажімо так, голодний, ходити ніхто не ходив. Але хотілося б інколи, щоб воно трохи смачно було. На певному етапі це було дуже жахливо. І ми почали самі готувати собі їжу. Один хлопець, Андрій Глемба з Тернополя, який знається толк, дійсно настільки довершено інколи готує, що ті, хто приходить в відрядження до нас, приїздять у підрозділ, то вони кажуть, ми ще так смачно не їли. Звичайно, що це йому зайве навантаження, але разом з тим. Так, зараз забезпечення набагато краще. Тушонка, і згущене молоко, і консерви, багато всього. Ну, не вистачає, звичайно, вітамінів, то ми створили своєрідну таку ротну касу, там, по 50 гривень з кожної зарплати, і собі можемо дозволити там купити помідори, гірки для того, щоб був салат, тому подібне. Так само допомагають, без сумніву, волонтери. І не тільки волонтери, але й просто небайдужі люди. Скажімо, нам дуже багато для мого підрозділу зробив мій університет, який самого, тобто Тернопільський національний економічний університет, який завантажив цілий бус під саму стелю. І настільки багато було, що і моєму підрозділу, моїй роті, і батальйонові, і давали ще в інші підрозділи. Так само дуже багато роблять, власне, професори Мар'яна Зоряна-Лановик, Вікторія Кухарська. Буквально тепер від них і від моєї кафедри, кафедри документознавства, так само прийшла посилка, своєрідний гостинець до Дня Незалежності, за що ми дякуємо. Волонтери з Тернополя прислали, ну, не на всіх, але близько десятка пар берців. Тобто ми відчуваємо допомогу волонтерів, підтримку. Але й відчуваємо, що зараз ця допомога стає трошки, ну, не такою, як вона була на початках, тому що трошки складно людям, і ми це без сумніву розуміємо. На жаль, дуже короткий у нас ефірний час сьогодні, тому змушені прощатися на завершення нашої розмови. Про що мріють українські солдати? Що ми можемо зробити для них? Який подарунок? Подякую за те, що вони так жертовно воюють заради нас, заради нашої України. Я скажу коротко. Я би хотів, щоб українці не шкодували позитивних емоцій для свого війська. Коли бачу, що йде якийсь підрозділ, зустріти їх оплесками, усмішками, просто поговорити, перехрестити. Це дуже, дуже відчувається людьми. І ти відчуваєш, що ти, ну, не просто десь там відірваний від тої країни, ти відчуваєш, що тебе країна підтримує. І ти відчуваєш, що ти захищаєш Україну. Це таке почуття, яке дає ще більше сили і наснаги для українського війська. Пане Миколо, я вам дякую за цю розмову. Дякую. Я вам дякую за те, що ви нас захищаєте на Сході. Передавайте гарячі вітання з Тернополя вашим побратимам. Це була дякую. Програма «Тема дня». На все добре.